Стоять у заторах, стоять у чергах до метро. У Києві вже п'ятий день не працюють 6 станцій синьої гілки столичної підземки. Як кияни добираються на роботу після закриття метрополітену? Скільки часу це займає? Отже, про місію дістатися з теремків, чи здійснена вона, розкаже моя колега Ярина Марків. Вона саме біля станції Либідська. Ярино, вітаю тебе і тобі слово. Так, Ірино, вітаю. Ми знаходимося біля Либідської, яка наразі на тепер є в Києві із синьої гілки метро, в принципі, кінцевою. І так буде ще щонайменше найближчі півроку, адже станції від Теремків до Деміської, як повідомляла влада Києва, закриті через аварійність тунелю. Ну і от буквально кілька хвилин тому ми повернулися із метрополітену, були всередині, і ви можете поглянути, яка ситуація там наразі. Так, є черги і можна навіть сказати колапс, адже вервички з людей створюються ще на вході до метро. Також хочу сказати, що всередині підземки чергують патрулі, як і ззовні, біля станції громадського транспорту. Ну і, власне, що кажуть самі кияни, як вони нині діставались на роботу, прошу послухати. Вчора було у людей багато, а сьогодні вже нормально, пустили далі автобуси. Потрібно лише раніше вставати. Наскільки раніше? Ну, десь на півгодини. На півгодини точно, так. Скільки приїхали? З іподрома. Дойти. До зупинки іподром мені з дому потрібно дойти. Це десь хвилин 10. Тиснява була сьогодні? В автобусі? Ну, так. Трошки була, да. Воно якось нерівномірно. От один йде пустий майже, наступний буквально через 30 секунд вже битком забитий. Встановлювалися 2М тут, а тепер мені треба переходити на ту другу сторону, вже там стають 2М. Ну що це таке, я взагалі не знаю. Приїхали з одного автобуса, хотілося пересісти зразу. Ми сідали вчора на 2М тут, а це вже на тій стороні треба йти. Ну, хочу сказати, що 2М – це тимчасовий тролейбусний маршрут. От якраз позаду мене він зупиняється і має, як казали УКМДА, курсувати з інтервалом у одну хвилину, але курсує трохи рідше. Таких автобусів влада Києва виділила 60, а загалом, як напередодні в інтерв'ю повідомив мер Кличко, на період закриття 6 станцій метрополітену загалом екстрено організовані 82 автобуси та 20 тролейбусів за трьома маршрутами, хоча люди кажуть, що все ж таки тиснява у цьому громадському транспорті є. Ну і, власне, на сам кінець хочу додати, що громадський транспорт під час повітряних тривог зупиняється, не курсує, а отже людям, по суті, не буде як дістатись на роботу, за виключенням декотрих маршруток, які будуть переповнені вщент. Яка надалі буде ситуація в київському метрополітені, розповідатимуть мої колеги, а в мене наразі все. Ірино, тобі слово. Ярино, дякую тобі за твою роботу і за інформацію про ситуацію із заторами у зв'язку із закриттям одразу 6 станцій столичного метрополітену. Нам розповіла моя колега Ярина Марків.